Мене любов'ю вічною ти полюби, я нещасний був, Христос мене простив, не залишив. Ім'я Ісус прославлю, любов, що без кінця. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діти, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний приклона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Мій ангеле святий, небесний друже мій, веди мене до Бога, бо це моя дорога. В житті мене прийнуй, і від злого все рятуй. Я хочу свято жити і Богові служити. Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, рученьки складаю від усякого зла, від усякої біди, ти нас захисти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось приходить до завершення наш навчальний рік, який ми так старанно готувалися. Неділю ми мали були бути в церкві, ходили. Найбільше за цей дар, найціненний, який є. Це є наше життя. Ми маємо бути завжди вдячні. Тому кожну неділю і свята Господь нас чекає у Святому храмі. Бог любить, Бог стоїть біля кожного нашого серденька. Ми завжди стукаємо в наших сердець. Але чи ми чуємо цей стук? Чи ми чуємо, як Господь каже, відкрий моє серце, відкрий мені двері. Я хочу війти в твій дім, я хочу війти до тебе. Я хочу бути з тобою, я хочу допомогти тобі розрадити тебе. Ми всі зараз підемо на подячні молитви до храму, де будемо дякувати Богові за той щасливий вже день, за те, що ми вже
більше пізнали Бога, більше щось зрозуміли. Будемо дякувати за той дар життя, за те все, що ми маємо, що дарує нам Господь. Де перший наш іспит у нашому житті, до якого ми так старанно готувалися впродовж цілого навчального року. Зберігали веріння твої та своїх батьків і дійшли
Хочеш ти мені щось показати, чогось навчити, щоб через мене на землі свою славу явити. Я просто йду, я довіряюсь, хоч не розумію, не питаюсь. Я просто довіряюсь, я довіряюсь.
святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І кожен слушний день на всього, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословення ти між жінками, і благословення плід лона твого, бо ти породила Христа, Спасителя душ нашого, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Непорочне серце Марії, повне волю, молися за нас, що до тебе прибігаємо. Матір, порятуй нас через полум'я любові твого непорочного серця. Матір, порятуй нас через полум'я любові твого непорочного серця. Матір, порятуй нас через полум'я любові твого непорочного серця. Матір, порятуй нас через полум'я любові твого непорочного серця. Матір, порятуй нас через полум'я любові твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне волю, молися за нас, що до тебе прибігаємо. Матір, порятуй нас через полум'я любові твого непорочного серця. Матінко, рятуй нас через повні любові твого непорочного серця. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не полоти, але від бідні спали нас, єдина чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Сказати Богу так багато маю, але для цього недостатньо слів. Я Бога серцем щирим величаю, за повноту Його святих дарів, за повноту Його святих дарів. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я. За все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я. За все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Бажання в мене є лише єдине, я християн, воно і спільним теж. Нехай повсюди в світі Богу лине подяка, слава і хвала без меж. Подяка, слава і хвала без меж. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я. За все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я. За все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Слава Ісусу Христу! Слава Небесному! Сьогодні на нашій парафії таке урочисте свято. Наші діточки сьогодні приступають до урочистого святого причастя. Вчора мали першу сповідь, а сьогодні урочистий спосіб, так гарно, так святково, так урочисто. Вони засвідчують перед всією нашою спільнотою, що вони хочуть прийняти до свого серденька Ісуса.
нашого Господа, який є нашим Спасителем, тим, хто по-справжньому любить нас. Вручивши кому життя, ми можемо із впевненістю йти по дорогах цього світу, служачи йому, слухаючи його. Тому, дорогі діточки, я запрошую вас зараз під благословення ваших батьків, хресних, увійти до цього храму. Тут, на початок храму, у притвор, щоб сьогодні такий свідомий і добровільний спосіб зректися гріха, зректися сатани і всіх діл його. Це робили за вас хресні ваші батьки, коли вони принесли вас до храму в часі святого хрещення. Ви ще тоді були немовлятками. Це рішення зректися сатани, гріха, вибрати Ісуса, йому служити. Сьогодні я запрошую вас, щоб ви це самі зробили свідомо і добровільно. Тож, будь ласка, ходіть до святого храму. Чи відрікаюся сатани і всіх дів його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Чи відрікаюся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Відрікаюся. Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався. Чи віруєш йому? Вірю. Як царей і Бог. Вірую єдиного Бога, Отця Вседержителя, Отця неба і землі, всього мирного. Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, народженого перед усіма віками, світло і світло, Бога істинного, Бога істинного, народженого, несотвореного, єдинослушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він за для нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії, єдині стався чоловіком. І Бог розп'ятий за нас, за Господа, і страждав, і був покорений, і воскрес у третій день на спасання, і вознісся на небо, і сидить правого Отця, і вдруге прийнеться славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і вдруге святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина Господи, що за це і Сину Дима поганяє, Дякую.
Thank you.
Василя, щоб Святий тебе прославив, згідно славою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тих, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти дав мені з освіту. Вони були твої, і ти їх мені дав, і вони зберегли твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова Божі, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе прийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, іду до тебе. Отче святий, ради імені твого, бережи їх, тих, яких ти дав мені, що вони були одно, як і ми. Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, що вони мали у собі радість мою повну. Він всіляко
всілякими способами, а їх є безліч, тисячі способів, якими він відтягує серця, чи то дітей, чи то молодих людей від Бога, які йдуть на загибель. Дорогі, а Божа любов є так велика. Так боляче дивитись, коли люди марнують своє життя, а могли би жити чудесно, прекрасно. Мати тішитися повнотою благословення. Але тобі нікого не заставиш. Навіть батько свою дитину не може заставити. Бо це рішення особисте, це рішення внутрішнє. Бог, Отець, так полюбив нас, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен з нас, повіривши в нього, мав життя вічне. Бог Отець мав щось найдорожче. Це його Син. І своїй любові до нас він віддав його, щоб він прийшов до нас, став посеред нас. Взяв на себе наші гріхи, доконав спасіння, навчив правди. І перший переміг зло гріх і відкрив для кожного з нас двері неба. І не просто. Він залишився з нами назавжди. Каже, ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. На кожній святій літургії ми Ісуса приймаємо. Наша свята літургія складається з двох частин. Та видима, в якій ми беремо участь, не рахуючи троскомині. Це є літургія слова і літургія жертви. Літургія слова починається від благословенне царство, власне до цього періоду, коли голоситься проповідь. Це була літургія слова. А після наступає літургія жертви. Літургія слова – це є той момент, коли Ісус, який є словом, приходить до наших сердець. Коли Він Духом Святим проникає в наш розум, в наше тіло. Коли ми відкриваємося до Нього. І літургія жертви – це також, коли Христос приходить у всій своїй повноті, реально присутній від видами хліба і вина. Він сам сказав, коли навчав, я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки, і хліб, що його я дам, це моє тіло за життя світ. Ісус став Ангелом Божим, який взяв на себе гріхи людства. Кожна людина, яка визнає свої гріхи, кається, вона отримує прощення. І тоді вона приймає Ісуса у Пресвятій Євхаристії. Я хочу сьогодні, щоб Ісус, який вийде до ваших сердець, Він наповнив вас любов'ю. Прошу вас, щоб ви захотіли зустрітися з Ісусом. Майте це внутрішнє бажання і скажіть, Ісусе, прийди в моє серце. Я хочу зустріти тебе так, як зустрічали тебе апостоли. Прийди в моє серденько, наповни його любов'ю, миром, всяким добром. Божа любов є така велика, що вона не міститься в нашому розумінні. Але ми можемо повністю і цілковито її приймати. Стараємося робити це з вірою.
І нехай Ісус в Євхаристії переміняє наше життя. Нехай Він дає нам все, щоб ми завжди були вірні Богу. Щоб ми завжди, розпочавши наше життя, кожного дня, кожного року, з року в рік, щоб ми підтверджували своє рішення любити Ісуса і йти за Ним. Нехай цей старт, який ми робимо до рідні дочки, буде завжди присутнім у вашому житті. Щоб Ісус був у вашому серденьку завжди, на протязі цілого вашого життя.
живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого.
Благодать Господня з вами буде і знаходиться.
Господи, на наступаючого дня вашого народження, Отче Петре, ми щиро всі батьки, діти, хресні батьки, всі люди, які присутні тут, віряни церкви, бажаємо, вітаємо вас з днем народження. Щиро бажаємо вам міцного, приміцного здоров'я, радості, сімейного затишку, благополуччя, щоб Господь Бог вас оберігав, а Матінка Божа завжди захищала своїм опором. Нехай Бог скриє Господь. Дякую вам. Любити